Стало відомо, чи зникнуть ковбаси ЧПК з полиць магазинів. Відбувся черговий суд між Альфа-банком та Черкаською продовольчою компанією. Після кількох програних справ та виграної апеляції черкасці захищалися у Вищому господарському суді України. Врахувавши всі обставини справи, суд виніс остаточне рішення. Подробиці у сюжеті. Черговий раз Альфа-банк та ЧПК зустрілися у залі суду. У них за плечима уже більше 5 суддів різних інстанцій. Нині, чи бути черкаським продовольцем, вирішує Вищий господарський суд України. Підприємство на свій день працюючи, люди, 750 чоловік, отримують зарплату. Те, що колись не допустили їх, підприємство пищевої промисловості, це ковбасне виробництво. Ви знаєте, мабуть, на сьогоднішній день африканська чума везде по Україні. Допуск тільки по санітарним книжкам, тільки на території. Черкасці вкотре розповіли про всі обставини справи, а ще додали інформацію про два рейдерські захоплення підприємства. Вони переконані, правда на їхньому боці. Підтримую повністю позицію генерального директора, вважаю законно та обґрунтовано винесене з дотриманням норм матеріального та процесуального права постанову Київського апеляційного господарського суду, якою було скасовано постанову господарського суду Черкаської області від 30 квітня та ухвалу цього ж суду від 29 квітня. Касаційні скарги касаторів вважаємо такими, що не підлягають до задоволення. Черкасці відстоювали не просто бізнес, а одне з найбільших підприємств області. Представники ЧПК повідомили, за час, відколи їм виносили вирок ліквідувати, компанія жодного дня не простоювала. І всі 750 працівників мали роботу і отримували зарплату. Це найбільш резонансна справа для регіону і, мабуть, для України, яка була в цьому році. Дійсно, було дві спроби рейдерського захоплення. І з цього приводу виступав саме губернатор, сказав, що рейдерство буде недопущено, і ми за робочі місця, щоб вони зберігалися, у нас 750 працюючих на підприємстві. Підприємство не зупинилося на жоден день, не зупинилося і працює сьогодні. Після довгого розгляду судді винесли рішення – продукція ЧПК з полиць магазинів не зникне. Касаційна скарга публічного акціонерного товариства «Альфа-банк» до ліквідатора товариства Левченка та Лепетурова залишити без задоволення. Постанову Київського апеляційного суду у справі від 18 червня 2015 року залишити без змін. Тож найближчим часом підприємство не ліквідують, проте у власників клопоту не поменшає. Вони мають знайти інвестора, аби підприємство було платоспроможним і утрималось на плаву. Яна Лимаренко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.